Одесса. Это очередь за кубком. Можешь снять его? Фотографироваться с кубком. Да, я знаю. Да нет, я же прям знаю. Мама! Я знаю, как... Столько народа пришло. Сколько народа? Ты сразу больше можно захожиться. Давай. Волк смотри. Все, вода. Почему? Все, домой. Наши дальше пошли дальше. Другий такой, что можно зайти в плечо. Вставай. Самих самков нашого чекають. Ну, вони такі хлопці. Вони люблять зі свят, плюс будуть привітатися. Славик Славко. Поїхали. Будемо всі разом. О, неймовірні рухи. Це Євро 2012. Фоткайся разом з ними. Наступний. Хто ж наступний? Давайте футбольна команда. Виходимо всі праворуч. Зробіть кілька кроків вперед. Друзі, не заходимо по черзі. Зараз у нас фотографується футбольна команда. Чекайте, ще там фото. Пати це забороняється робити. Нагадаю, що фотокамера знаходиться саме в цьому боксі, тому ми підіймаємо очі та голову трошки вище, посміхаємося, фотографуємося, сфотографувалися, прийшли саме сюди.
отримали таку штучку, яка має назву «Маленький кубочок» Андрій Долине, де на зворотній частині є штрих-код. Трошки зверху видно сайт ua.eurotrophytour.uefa.com. Через 24 години, через одну добу після завершення фотосесії, тобто якщо зараз людина фотографується о 5:30, завтра рівно о 5:30 вечора, ви можете зайти та, власне кажучи, завантажити свій штрих-код, побачити своє зображення, закачати, скачати, роздрукувати, як вам завгодно. Рівно за 24 години після фото. І цю процедуру потім ми забираємо речі зі стола і виходимо ліворуч. Якомога швидше за цю процедуру, тому що справді лишається не так багато часу.